вчитися на помилках, які ми допустили в цьому процесі. Що позитивного порівняно з тим, що було раніше? Перше, проект готовий, експерти і громадськість, і достатньо, в принципі, відкрив. Це перша позиція. І той же самий Ігор Борисович брав участь, і, ну, і мене так ніби якби запросили. І взагалі, вперше, президент, ну правда, після того, як йому в Венеціанській комісії дуже популярно пояснили, що до чого, вперше президент згодився майже з усіма позиціями, які були. Тобто ті, які там були, які, ну і я не сильно згідний, і Ігор Борисович не згідний, вони не носять критичного характеру. Це позитивно. Що є негатив? Негатив, що ми з жахом побачили щось те, що ми не писали. Ну, це той самий 18-й пункт. І, звичайно, що можна його трактувати так, як я хочу трактувати, і так, як сказав В'ячеслав Андронович, що військові цивільні адміністрації треба конституювати. І оце мало на увазі. Але це не Ганушняк має казати. Це має казати президент. Що, хлопці, під 18-м пунктом це наша внутрішня проблема, і це саме оте. І тоді народ розведе руки і скаже, слухайте, ну дійсно це так. Яка ще інша помилка? Ігор Борисович сказав там три пункти, як це треба робити. Я додам четвертий. Не можна генерувати зміни до Конституції, коли йдуть виборчі процеси. Не можна. Ми попали в цю цвань. Чому? Тому що кожна політична партія витягує якісь речі і каже, слухайте, така прекрасна знахідка на вибори, 18-й пункт, зрада, і пішло, і пішло, і пішло. А уявіть собі, немає виборчого процесу. І немає 18-го пункту. І треба обговорювати питання про префекту. Ну, слава Богу, визначилась, нарешті визначилась ідеологія Самопомічі. Це партія місцевих баронів. Їм найголовніше, щоб не було контролю, тому вони категорично проти префектів, і вони за статус-кво нинішні. Тому що зараз уже ніхто не контролює органи місцевого самоврядування. Просто ніхто. І тому я скажу, що робити надалі, який має йти законопроект. На довершення того, що сказав пан заступник міністра, обов'язково має бути закон, який визначає, хто і в якому порядку контролює акти місцевого самоврядування. Тоді можливо, після цього, як буде затверджено, Самопоміч стане більш зговірливою. Чому? Тому що орган, який це має робити, взагалі кажучи, ну, неправильний орган. Це місцеві державні адміністрації. Звичайно, ми зробимо максимум, щоб не було конфлікту інтересів. Тобто той, хто виконує бюджет своєї ради, не може контролювати її, а може тільки нижче. Тобто такого плану. Але іншого в рамках нинішньої Конституції зробити неможливо. І треба зробити, вже написано, друга частина 144 статті 4 каже, що можуть бути скасовані акти місцевого самоврядування з мотивів невідповідності законів. Тобто, якщо можуть, то ким? Раніше це була прокуратура, зараз немає. Значить, ким треба дати відповідь на питання. І цей закон мусить бути винесений і проголосований. Бо передача повноважень без передачі відповідальності – це компрометація. Це всі будуть після першої ж справи, коли візьмуть за руку, крик буде несамовитий. От ми дали місцеве самоврядування, то дерибанили на горі, тепер внизу, а що ж таке, ми і все одно нічого не буде. Тепер, що робити далі із Конституцією? Ну, я чекаю рішення Конституційного суду, посміємося всі разом. Але, якщо бути серйозним, то я бачу надалі конституційний процес яким чином? Розділити на три частини. На три частини той проєкт, який був. Перша частина – це реформа адмінтерустрою. Можна робити добровільне об'єднання громад, ну, ще 10 років. Причому це отак, причому це з великими потугами, причому це треба придумувати, ну, будемо давати закон про засади адмінтерустрою,
Ну, я вам прямо скажу, що ну, важко буде йти. Але розуміння того, що має бути змінений адмінтерустрій, певну якусь частину ми вже пройшли, і тому зміни до Конституції в цій частині я бачу не такими важкими. Друга позиція – це повноваження плюс контроль, плюс місцеві, плюс префекти чи там урядники, я за урядників. О, яким чином номінується, тут будуть крики, воплі, все і так далі, а це, але це легше проходити, тому що ми будемо вимагати альтернативи. Як тільки альтернатива є в письмовому вигляді від того чи іншого політика, миле діло їх розбити. Тому що насправді у них наукової бази для того, щоб було так, набагато менше, ніж у нас. Тому що конституційна група, яка працювала, точніше експерт, десятки разів обговорювала систему, і те, що написано, ця система є, в принципі, оптимальною. Принаймні, в країні, де президент має бути сильний, хоча б через те, що якщо ти маєш під боком такого ворога, ми не можемо собі дозволити слабкого президента. Хоча б через це. Потім, третя частина. Це частина, яка там щось хоче про якісь особливості. Але якщо буде прийнята перша частина, то третя частина буде звучати таким чином, що до врегулювання, це ж перехідні положення, тому має бути термін, до врегулювання соціально-політичної ситуації в деяких районах східних, на східних територіях України, тому що в Конституції не буде переліку областей, і тому, що ми, може, і перенезвемо інші області. То особливості місцевого самоврядування визначаються там і так далі. Реально це означає, що ми ставимо відповідний жорсткий контроль з боку урядника чи префекта. І ось оце і є особливості. Ну, звичайно, що Росія не скаже нам дякую, але всі питання такого плану вирішуються силою зброї. Ну це немає сильної армії, ти слабкий за означенням на всіх фронтах. Має сильну армію, ми вже маємо сильну армію, більш-менш нормально. Ми можемо диктувати свої умови, і Європа нас зрозуміє. Тепер найголовніше питання. Чи це є інструментом для президента, бо пішов Пілату, не чую цього. От він відстрілявся і пішов. А тут воно обговорюється, це без нас. Це загально прийнято у них. Тобто таке робилося і під час конституційного процесу. Ну, деталі не буду говорити, тому що на якомусь етапі вони все-таки спустилися із небес, бо і послухали. Погано послухали, ну але все одно. Так от я задаю абсолютно питання. Це інструмент для переговорів там із Заходом, от получить свою децентралізацію, Ігор Борисович дуже чітко сказав це. Чи це дійсно бажання президента врегулювати цю систему? Якщо це бажання президента, лакмусовий папірець – це зміни законів про Київ, які розділяють держадміністрацію і міського голову. Що в нас в проєкті Конституції написано? Якщо вони приймають цей закон, але ж розумієте, без президента не приймуть цей закон. Якщо вони приймають цей закон, я вірю, так, це є бажання президента. Якщо ні, то нам повезло, що є якісь мінські домовленості, і під це, під словою децентралізацію, і цей інструмент, ну але ми побачили, що воно не грає. Так? Не грає, тому що люди відчувають фальш. Тепер, чи готові на місцях? А ми зараз подивимося по 159. Я думаю, що так, порядка сотні готові, і вони з'їдять це все діло, і більш-менш переварять, і оця родова травма якось зарубцюється. Решта вибачте, тому що завжди є перегиби, тому що експерти кажуть, треба робити так, а політики кажуть, ох, як нам повезло, давайте всім дамо право і гроші, все і так далі, а потім виявляється, що купа рахітів, які в принципі не можуть тягнути до воза. А потім кричать, все, гаплик децентралізації, вона себе не виправдала, тому що 20 там сільських рад, де об'єдналось два села, не може потягнути
те, що йому дали, ну об'єктивно не може потягнути, воно так. Потім ще один лакмусовий папірець, чи буде проголосований закон про олійну пляму. Якщо так, воно піде. Ну, я ще раз вам кажу, без змін Конституції в частині адмінтерустрою, говорити про швидке врегулювання цього питання неможливо. Тепер ті самі ці ПТУ і інспекції. Слухайте, якщо ми не зробимо реформу адмінтерустрою, нема куди передавати це інспекції. Просто немає. Інституційної спроможності управляти немає. Інституційної спроможності контролювати з боку держави, як діє та ж сама інспекція, теж немає, тому що вона має бути на більш високому рівні, те, що ми називаємо субрегіональним. То теж немає. Тобто без адмінтерустрою робити всі інші, навіть поступові речі, воно неможливо, тому що воно рахітне все, воно немає, скелету немає. Скелет має бути. ПТУ. Слухайте, відкриваєте закон, не закон, а концепцію реформи місцевого самоврядування, і там написано, на якому рівні. Читайте, мать час. Мінфін, звичайно, мать час не читає. В нього механістичний підхід. У там гроші є, от їм і передали. А там грошей немає, давайте подумаємо. Так не буває. Гроші йдуть за повноваженням. А повноваження даються, виходячи із певної місії Божої. Місія каже, оце отой рівень, де можна це вирішувати питання. Обласний, не місто обласного значення, а обласний рівень. Це написано в концепції. Її писали, кров'ю писали декілька років. Кожну позицію обговорювали, обсмоктували. Потім приходить Міністерство охорони здоров'я і каже, ви знаєте, ви там написали, але це означає, ми не можемо руліти. Тому децентралізація по охороні здоров'я – це неможливо. Бо ми не можемо руліти. Ми їм кажемо, робіть протоколи, і це є регуляторка, по якій вони всі можуть працювати. Робіть госпітальну інспекцію, які провіряють по цій регуляторці. Ні, я хочу руліти. І йдуть сигнали із місць. Вимагають, назад передайте у ПЦМ, тому що в нас наказом по міністерству тільки центри первинно-медичної мають право приймати якісь рішення в тому числі. Міський голови кажуть, я не поняв. Я фінансую і я не можу вести ні кадрову політику, ніяку іншу політику. Не можу вести, тому що хтось зверху хоче цей руліть, а ви розумієте, що слово руліть означає, що пішли корупційні ланцюжки з побою. Тому це величезне питання. Питання стоїть дуже просто. Якщо ти не можеш зробити регуляторку, значить у тебе задня думка. Значить ти не хочеш прозорих правил гри, по яких можна притягнути до відповідальності, а ти хочеш адміністративний вплив. Тобто ручняк в цьому відношенні. Так не може бути. І остання позиція, і концепцію, і відповідними правилами, ну, міг би вам продемонструвати, є умови передачі повноважень. Умови. Тому що так, як зараз робиться, коли кожен, хто хоче, щось відчитає і так далі, так не може бути. Тому що можна передати на місцеве самоврядування фінансування пенсії військовослужбовців. А вони ж на місцях живуть. На місцях. От давайте їм передамо. Без грошей. А чому без грошей? Та тому що у вас же ж є гроші. От ми порахували, і в нас жаба задавила. В державному бюджеті нема, а у вас є гроші. Давайте передамо. Так ми поремонтували дороги і так далі. Да. Поремонтували. Ну ви ж вже поремонтували, значить на наступний рік не будете ремонтувати. Значить гроші у вас лишні. Давайте ми вам нав'яжемо повноваження і все. Ну так не буває. Так не буває. Є певні правила, по яких ці речі мають передаватися. І ці правила ми хочемо зафіксувати у Конституції, раз вони вже є в проєкті, і у законі два по законопроєкті, тому саме. Но той законопроєкт може піти
в принципі, тільки з Конституції, в супротивному випадку він буде не відповідати Конституції. Тобто все впирається саме у зміни до Конституції. Моя думка – розпочати процес по-новому, але для цього потрібно задати дуже чітке питання. У нас будуть вибори восени чи ні? Якщо політики кажуть, ми розкручуємо систему, щоб були вибори восени, тоді ставиться заслон і каже, ніяких змін до Конституції ми не приймаємо. Тому що не було пункту 18, знайдеться пункт 20. Знайдеться препенди або знайдеться якісь інші речі. Бо при виборах найголовніше завдання партії розкрутити ситуацію так, щоб ініціатора подання опустити до нуля. Ти ж інакше рейтинг не піднімеш, якщо не опустиш там президента чи партію більш високого плану. А по Конституції це ж миле діло познущатися, тому що єдиний спосіб познущатися над президентом розкритикувати його проект. Тому, якщо очікуються вибори, не робити. Якщо виборів не буде, то ще вікно є. Ще вікно є. Якщо у нас вже пішли на вибори, а виступ Яценюка – це однозначно передвиборна річ. От три ознаки, що наближаються вибори. Перша ознака – це виставити щось на референдум, порадитись із народом. Причому я згідний із Колюшком, а так просто не вийде. Чому? Тому що зміни до Конституції теж через народ треба. Тобто поміняти слово префектного урядника на всенародний референдум. Інакше не буває. Це, як кажуть, градус можна тільки повишати. А ми зразу 40 градусів поставили. Ну то далі вже чашу треба ставити. Тому це перша ознака. Друга ознака – це реанімація питання про недоторк.